Нещодавно футбольні команди «Синів Гоща» та «Курозвани» зійшлися у фінальному змаганні за Кубок Гощанського району з футболу. Команди виявилися гідними одна одної, довгий час футболістам не вдавалося відкрити рахунок. А єдиний м'яч у зустрічі було забито під завісу поєдинку. Після розіграшу кутового біля воріт курозванців півзахисник КФК «Синів Гоща» Віктор Мазурок ударом в дальню дев'ятку, який виявилося дещо пізніше, встановив остаточний рахунок зустрічі 1-0. Дуже була сильна боротьба, кожна команда хотіла виграти. Напевно, сказалося те, що в команді грають і досвідчені футболісти, які пройшли школу області, молоді гравці. Дуже велике було бажання, саме головне, було видно по хлопцям, що хочуть, грають до останнього, віддаються. Можливо, не все виходить по майстерності, але за рахунок самовіддачі, як завжди казали, порядок б'є клас. Команді вдалося витримати, дотиснути, забити такого потрібного гола, незважаючи на відмінений гол. Можливо, там було вні гри, знаєте, то є гра, емоції, все, але дуже приємно було, що команда все-таки вистояла, забила потрібний гол і перемогла. В останні хвилини курозванці відчайдушно намагалися перевести матч в овертайм, але в кількох епізодах фортуна була не на їх стороні. Хлопці вийшли з перших хвилин, не настроїлись так, як потрібно було на ігру. Більше всередині нав'язуємо, наша гра більше нав'язує всередині ігру і грати на швидкісних атакуючих. Сьогодні цього не було. В середині все проіграли. Абсолютно все проіграли. Потеря м'яча, вони з цим скористалися. Подбор слабий. В підсумку мінімальна перемога і Кубок району опинився у ФК «Синів Гоща». Владислава Стецюк, Олександр Мрозович, випуск новин.